У мене є 10 різних марцуків, так? Так. 10 різних, так? От. Кожен марцук – це гілка столу, так? От. Але ж гілка ще має менші гілочки, так? От. Отут якраз зібрані картини, які відходять оці менші гілочки, розумієте? Вони дуже ритмічні, вони дуже гармонійні, розумієте? Вони дуже міцно збудовані, то, що я називаю, розумієте, композиція, це то, що дуже цвяхами збивається, таке, що жодної детальки, от їх так маса, але вони всі потрібні, не? Позаду мене зараз робота, коли всі були написав Нью-Йорку, то є лабіринт, котра відображає мурашник, котрий виходить зануритися. Що, власне, я відчуваю, бачу цю роботу, що я хочу туди занурити руки і відчути ту теплоту, ту легкість, котру хотів передати автор, на мій погляд. Його всі роботи, вони спілкуються з глядачем. Тобто, коли ви прийдете до галереї, у вас є можливість на протязі трьох тижнів відвідати цю виставку. Знаходиться біля робіт як можна довше, і вони будуть з вами спілкуватися.